Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії політехнолог Дмитро Фіщенко. Добрий та кандидат вечір. Політичних наук Артур Білоус. Доброго вечора. Вітаємо. І найближчим часом говоримо про таке. МВФ підтримав уряд Гончарука, який подав у відставку. Україна у Мінську висунула свої умови. Верховна Рада звільнила Богдана Яременка. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук написав заяву про відставку. Це стало наслідком оприлюднення аудіозаписів, де начебто Гончарук та ще декілька високопосадовців обговорюють економічні питання та нерозуміння президента у цій галузі. Заяву на звільнення прем'єр передав президенту, хоча за законом мав би звернутися до Верховної Ради. У фракції «Слуга народу» готові проголосувати за відставку уряду, якщо її схвалить Зеленський. Поки що прем'єр та інші міністри працюватимуть без змін. Хоча сьогодні мала відбутися година запитань до Кабінету міністрів, де урядовці мали пояснити народним депутатам свої захмарні зарплати. Зрештою, на це питання ніхто не відповів. До депутатів прийшов лише міністр закордонних справ Вадим Пристайко, і він розповідав про розслідування катастрофи літака МАУ. Пізніше до Верховної Ради таки завітав прем'єр-міністр і коротко виступив з трибуни і не став відповідати на запитання депутатів. Давайте подивимося, як це було. Дякую, колеги. Перш за все, я хочу вибачитись за те, що уряд запізнився на годину запитань до уряду. Це пов'язано з моїм рішенням, яке я ухвалив сьогодні. Я звернувся до президента України, ви про це вже знаєте, передав йому свою заяву про відставку. Вона оформлена відповідно до закону, до Конституції України, написана на ім'я Голови Верховної Ради, і у президента є право її внести в парламент в будь-який момент. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми одна команда. Ми всі прийшли в парламент, у владу, змінювати країну завдяки цій людині, завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми всі його поважаємо, і для нас принципово мати довіру всередині команди на 100%. Останнім часом щодо уряду точиться велика кількість інформаційних атак, маніпуляцій. Мета цих атак і маніпуляцій – посіяти розбрат всередині команди, створити уявлення про те, що нібито хтось не поважає президента. Це неправда. Наша сильна позиція полягає в тому, що ми одна команда, нею і хочемо залишатися. Тому уряд України продовжує працювати в штатному режимі до того моменту, поки президент не прийме рішення, хто на якій позиції в команді великій може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. Шановні друзі, дорога фракція, я дуже вдячний вам за ту роботу, яка вже зроблена. Ми дуже багато з вами зробили, щоб в цьому році українці жили краще. Ми готові зробити значно більше разом з вами. Але для цього нам потрібно бути єдиними. Я вам дуже дякую за ту підтримку, яку я вже сьогодні отримав, і пропоную вам продовжувати в тому ж дусі. Ви круті, ви майбутнє цієї країни. Разом ми зробимо більше. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Отож, розпочнімо наш великий інформаційний вечір. Пане Артуре, на вашу думку, невже пан Гончарук, прем'єр-міністр, поки що чинний, не знав порядку подання заяви про відставку? І звісно, що знав. Ну, та він може не знати, бо у нього немає теж політичного досвіду, але все-таки є радники, які підсказали. Ви думаєте, що він закон про статтю 15 закону про Кабінет міністрів не читав? Я думаю, вони нічого не читали взагалі, але йому безумовно підказали, який є порядок. І я думаю, те, що було зроблено, зроблено свідомо, бо поставити трошки президента в таке незручне становище, якщо не цуксванг. Тому що якщо президент задовільнить цю заяву, наприклад, зараз, то це буде означати, що він керувався образою, помстою і так далі. Це ще кінець пленарного тижня, останній пленарний день. Він свідомо знав, що ніхто не проголосує. Ну, теоретично це могло бути, наприклад. Ну, зрештою, дійсно, що президент виходить з того, що Гончарук, будучи там, ну, нікому невідомим клерком грантової організації, зробив навіть не ліфтом, а
мабуть, катапультою стрибок такий кар'єрний, не буде ще ніким обраний, ну, то, зрештою, тут може бути абсолютно нормальна людська образа. І він міг, в принципі, теоретично і сьогодні це зробити. Я думаю, що оскільки тепер вже в п'ятницю зал не порожній, а повний, це могло б отримати підтримку, якщо була б дана команда фракції «Слуга народу». Але такого не послідували, в принципі, це правильно, тому що тут діяти методами якоїсь образи і помсти – це було б неправильно. І тому, на щастя для обох політиків, є певний тайм-аут, викликаний перервою роботи Верховної Ради, без якої питання не може бути розв'язано, і далі сторони візьмуть паузу для роздуму. Я думаю, це все закінчиться відставкою Кабміну і прем'єра, але не зараз. Не зараз, з різних міркувань. Західні партнери, внутрішні чинники, ділові кола. Можна далі про це говорити, але от таке коротке резюме. Дякую. Пане Дмитре, ви теж вважаєте, що коней навіть зі самокатами на переправі не міняють? Тут я трохи, ну, інша мотивація для мене, розумієте? Як, в мене питання, як і у пана президента. Хто робив записи? Хто був замовником записів? І це не могло бути поза того, що в чому до цього була причетна якась із спецслужб нашої України. Якщо це робилося Джокером, тобто, то, звичайно, буде негайно знятий Гончарук, бо Джокер – це караючий меч президента. А якщо ні, то у президента великі проблеми. Хтось грає на його полі. Хтось із силовиків, умовно кажучи, як кажуть, криса. Він на когось працює. Хтось замовив це. І хтось змушує його знести Гончарука. Тоді він Гончарука зносити не буде. Гончарук відпаде трохи пізніше. Але спочатку полетять голови силовиків. Тому сьогодні перше, що просив президент, віддав 2 тижні, то, щоб йому доповіли, хто, як це відбулося насправді. Бо писати Кабмін – це не так просто. Це не просто в кафешці писати чи в лазні, розумієте? Це треба, щоб були задіяні. Ну, хоча б, якщо це законно, то мали би бути санкції суду. Ні, ну, відразу всі ж сказали, УДО сказали, що ми тут не причетні і тому подібне. Тобто, це внутрішня ситуація, хтось із силовиків об'явив війну президенту. Якщо, ну, тому президент не буде знімати Гончарука, а буде в першу чергу розбиратися, хто є вором. Уточнююче запитання, пане Дмитре, я юридичний аспект зрозуміло, моральний аспект взагалі того, що наговорив Гончарук тоді на тих плівках. Ви знаєте, ну що моральний аспект? Ну, я думаю, що президент, він творчак, він ображається за такі речі. Він і сам знає, що може він розбирається в економіці. Але Гончарук проявив нелояльність до президента, який його вивів на вищу лігу. І заяву, яку він написав і приніс президенту, вибачаюся, в зубах, це таке покаяння, що він хороший, що він не зраджував президента, що його не так зрозуміли, що ми всі так сидимо і не своїх шефів гонимо, не мов би. Ну, він намагається порозумітися. А Зеленський не до цього, йому треба шукати, хто зрадник в силових структурах. Ви знаєте, давайте, бо мене, власне, ця аморальність, я так делікатно висловився, аморальність, думаю, чоловіче, добрий, ти ж був ніким, ти мріяв стати депутатом, незалежно від будь-якої політичної сили, просто це була мрія типового грантоїда, який десь там клерком бігає, щось там відмиває потрошку якісь там собі грошики і надіється, що, можливо, хтось його підхопить. Таким чином, ви дійсно сказали гарно, катапульта його винесла. Це взагалі унікальна швидкість, напевно. Наймолодший член Кабміну, розпіарили, самокат туди-сюди. І зараз виявляється, що він настільки невдячний, що він кусає руку, яка його нагодувала. Ви знаєте, безпородні песики набагато частіше невмотивовано кусають руку, яка годує. Зрозуміло. Ну, я би все ж таки хотів, про моральний аспект ми поговорили. Давайте, які нас очікують тоді сценарії? Ви політексперти, політтехнологи, і це згодом нам буде цікавіше дивитися, що ви прогнозували і як сталося. Давайте почнемо тоді вже з вас, щоб ваш сценарій, чим завершиться оцей, так звати, гейт-скандал новітній довкола Гончарука, чи буде дійсно відставка? Голову, поки що не буде пізніше, давайте, так, послідовність свою кажу. Поки що вирахують, хто з силовиків при цьому причетний. По-друге, скоріш за все, в першу чергу полетить Аваков. Він давно вже напрошується. Він косяків дуже багато робить. Бо його справа з приводу... Аваков, розумієте, Коломойський, це не просто Аваков. Ось ви знаєте, Коломойський, ми з моєї точки зору, ми десь переоцінюємо багато персоналів в чому. Він
не просто Аваков від того, що у Коломойського більше нікого нема, він може керувати. Він може імітувати, що він керує Зеленським і торгувати цим на зовнішньому ринку, але це не є так. Вони, в нього не так багато депутатів у Верховній Раді, яких він контролює. Як я шуткую весь час, чим далі від Зеленського, тим більше, немов би, депутатів Коломойського. Бо насправді там все не так просто. Це не є, він не є залежним. Але Коломойський всіляко демонструє. Дякую, почули вас. Ваш прогноз? Ну, я вже говорю про те, що відставка ця буде, але пізніше, думаю, весною. І причина буде якась інша, ну, якась криза, так чи інакше вона виникне в певному секторі економіки. То тут далеко ходити не треба, ми ж бачили. Ні, ну, що в Києві така, робиться, труби лопаються, я думаю, далі буде. Тому не можна це скидувати просто народна на місцеві приказка. Органи влади, да, щоб це не виглядало помста. Тому, я думаю, відставка ця буде неминуча, але не тепер. Не тепер, не зараз. І це, правильно. Я думаю, з точки зору Зеленського правильно. Єдине, що я хочу зауважити, все-таки теж Дмитро Руслан, що мені здається пошук, хто там записував, яка спецслужба, ні до чого не призведе, як ні до чого не призвело пошуку автентичності, хто записував там, начебто майора Мельниченка. Так, не призведе і тут. І це контрпродуктивно. Ну, це як трава пірє, її не можна вирвати просто зі стеблиною, треба вирвати з корнем, інакше виросте новий. Правда, це може записати хтось з учасників цієї розмови. Вона ж була не в Кабміні, а в залі Нацбанку, так само на годинник, як записав Петра Порошенка Онищенка. Тому, ну, мені здається, це абсолютно є безперспективне питання в суті. Суть дійсно, з точки зору суті розмови, нічого там страшного не було. По формі було дещо некоректно. Ну, чорт його знає, вибачте, що краще. Якась нема золотої середини. Те, що в Росії, де не було жодної утечки інформації про відставку Медведєва, така все залізобетонна, там теж все зрозуміло, ФСБ слухає, але це не просочується нікуди в ЗМІ, в інтернет, чи у нас, коли така, знаєте, от вольниця, якась така напівмахновщина. Якась така треба золота середина між ними. Дякую, почули вас. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір, студія. Это Слобожанщина, Ізюм. Мені би хотілося все-таки сказати, і як я вважаю, що все-таки Гончарук мудра людина. Це раз. Во-вторых, он понял, что он не может противостоять угрозе, которая возникла в связи с обращением Путина к Федеральному собранию. Там Путин очень много пообещал такого, и семьям, и так далее, и пенсии, и все прочее, что наши граждане, даже на подконтрольной стороне, всячески хотят теперь получить гражданство России и паспорт российский, потому что каждый человек понимает, что там он может защитить детей и внуков своих. А наше правительство не сможет этого сделать, поэтому они понимают, и Гончарук понял, что это угроза, он не может ничего представить, понимаете, у нас пенсии вообще падают, экономика тоже падает, и он понял, что лучше уйти без всякого скандала, пока не закончилось. Дякую, дякую вас. Ну, це прозвучало вже, власне, як не запитання, як репліка, причому репліка, якби, народного експерта. Пане Дмитре, ну, і знову повертаючись до ймовірних сценаріїв. Чому президент, чи не покаже президент слабкість свою, інституціональну слабкість, якщо він, коли йому плюнули в лице, скаже, що це падав дощ? Ну так, перефразовуючи народну приказку. Ну, а можна ж змінити, що якщо вдарили по лівій щиці, підстав праву. Це по-всякому можна дивитися. Що відбувається в країні? В країні у нас є один президент, дуже дивна ситуація для України, але завжди є запасні президенти і одна політична партія. До тих пір, поки не сформується ще хоч якась альтернатива Зеленському і його силі, в нього не буде падати рейтинг. В нього буде падати довіра, сприйняття і таке інше. А поки що він монополіст. Він може собі дозволити не зважати на такі речі. Але це довго бути не може. Рано чи пізно ситуація буде прорвана і з'явиться новий якийсь політичний проект вже нового покоління. Того ж покоління, що і Зеленський. І тоді йому буде важко. А зараз що? А зараз він рівень довіри падає, а рейтинг росте. Тобто, в принципі, зараз, по останнім даним, якщо брати, то десь в співвідношенні, якщо б завтра були вибори до Верховної Ради, 5-3 буде. 5 – це «Слуга», 3 – інші партії. 3 партії ще проходять, і ще перед Новим роком обвалилася сильна ОПА-платформа на сході країни. Там посипалося. Ну, гаразд. Я просто до чого хочу підвести. Ви подивіться, яка ганьба на міжнародному рівні. Але ще яка ганьба навіть перед нашими братами-українцями, які на непідконтрольній території України, тобто індустріальна частина Донецької та Луганської областей,
І вони це все дивляться, цю всю клоунаду. І яким чином їх тоді потім заохотити, що ви до нас ідіть, бо у нас в Україні краще, як у вас виявляється. Пане Артуре, от, хвильку, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Хто ви, звідки ви? Добрий вечір, студія. Пенсіонер Юрій з Краснодона. О, будь ласка, якраз говоримо. Я сьогодні смотрел, як ви, не буду говорити, як ви сказали. Вот не кажется вам, что Разенков и Гончарук срежиссировали вот эту ситуацию? Почему? Они выпустили на час министра иностранных дел, вот, он про самолет в Иране 100 сбитый час проболтал, вот, а потом, когда пришли министры, и когда все начали требовать, а вопросы, Разенков сказал, говорит, час исчерпан запыту. І вони ушли. Красива комедія вийшла. Дякую. Я хотів би, ще будьте, будь ласка, на лінії. Я хотів вам задати питання в зв'язку з тим, що ви дзвоните з Краснодона, це територія поки що не підконтрольна Україні. Скажіть, будь ласка, ваші земляки, сусіди, друзі, тобто ваше близьке коло оточення, як ставляться в середньому до цього? Чи ще цікавляться вони подіями з України? Ну, якщо я цікавлюсь, у нас спутникове телевидення. От говорять, у нас только российская пропаганда. Я, например, смотрю, жена смотрит, и я, мы смотрим только спутниковое телевидение. Ну, мы единственное, что мы не смотрим вот эти вот 1+1, вот это вот ICTV. Мы смотрим каналы наш, 112-й, ваш канал обязательно смотрим. Ну, как мы относимся? Что я могу сказать? Очень плохо. Мы ожидали лучшего, но еще хуже. Обстрелы сейчас вот Первомайск молотили, Майорск молотили. Еще хуже, чем при Порошенко, вы знаете. Все, дякую. Давайте от зараз про обстріли. Ми як почнемо говорити, то ми... Пане Артуре, будь ласка, от з 20 числа, це буквально через кілька днів, супутники телебачення, ну, як ви знаєте, стає ліцензійоване. І таким чином навіть ті люди на непідконтрольній Україні території не будуть бачити навіть такі канали, які вони, ну, які їм, як він каже, подобається, так? Ну, там же можна буде купити тюнер цей, да. Тобто питання технічне. В Краснодоні? Питання вирішується технічно, ну, я не знаю, а чому ні? Ну, можуть не зрозуміти. Гаразд. Ні, ну, скажімо так, тут ще є все-таки симптоматично, що люди там, вони дивляться українські канали, тому мені здається, що це створення каналу нового за бюджетні кошти, які хочуть там. Це, напевно, чергова традиція. Це, так, чергова просто розпіл коштів, не більше того. Ну, принаймні, люди зрозуміли, що вони, може, думають інакше, ніж ті, що живуть на підконтрольній території, але вони цікавляться політикою тут, аналізуються, і це приємно, це вже крок назустріч. Ми зараз перейдемо до наступної підтеми, але я б хотів би, власне, сьогодні я був присутній в якості журналіста на засіданні Комітету Верховної Ради з інформаційної політики, очолюваного нашим колишнім колегою Олександром Ткаченком. І я був шокований беззубістю опозиції, коли, скажімо, Юрій Ткаченко, якого я знаю більше, як, напевно, 20 років, коли Кузьмін, Рінат Равілєвич, Кузьмін, якого я вважав завжди бійцем, і виявляється, що в них немає альтернативного законопроекту про ЗМІ. Княжицького є в партії Порошенка, а в них немає. Це до того, настільки зараз беззуба опозиція. Але вона так само, як і президент росте рейтинг, бо він безальтернативний, так само і опозиції не втрачає рейтинги, бо вона теж безальтернативна, виходить. Втрачає, вона втрачає, бо вони, розумієте, що, якщо говорити про рейтинг, розумієте, у нас виходить так, Зеленський трохи росте, всі інші падають, а інші відлітають, явка буде низька. Якщо були в неділю, наприклад, вибори, як я кажу, явка вже була 45%, вже було менше. Ну, багато розчарованих. Бо в них нема пропозиції, нема політичної пропозиції. Вони хочуть нових, вони хочуть, щоб з Зеленським конкурували якісь нові політичні, ми з вами прекрасно розуміємо, що якраз той проект закону, який хоче теперішня влада зробити, це для того, щоб і не прийшла нова позиція. Але ми йдемо далі. Прем'єру Олексію Гончаруку важлива позиція фракції «Слуга народу». Про це він розповів у переписці з главою Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галиною Третьяковою. Листування політиків в сесійній залі парламенту зафіксували журналісти видання «Цензор Нєт».
Третьякова написала, цитую, «Ми за тебе» і зазначила, що це 70-80% фракції. Олексій Гончарук подякував за підтримку. Власне, це те, що ми говорили з вами, що це, можливо, ймовірно, була гра. Бо коли, скажімо, Гончарук, я уважно слухав, коли Гончарук сказав, що я написав заяву на ім'я не президента, на ім'я Голови Верховної Ради. І Голова Верховної Ради за півтора метра сидить. І його потім питають, а ти, давайте зразу і проголосуємо. Що це, листочок паперу написати? Він що, може, просто він не знав статтю 15 закону про Кабінет міністрів, кому треба писати заяву? І давайте проголосуємо, кворум є. Тобто, можливо, це такий лохотрон. Але, в будь-якому разі, як ви думаєте, чому за нього, знаєте, так як от він вчепився у владу, і так, знаєте, як ріп'ях до кожуха, і виявляється, ще має підтримку 70-80% фракції? Ну, чому має? По-перше, так чи інакше, що вони там не говорили про те, що вони там абсолютно не корумповані, якісь нові чесні, якісь питання люди проходять, вирішують, як мінімум, своїх округів виборчих, це ж зрозуміло. Тому завжди прем'єр-міністр, Кабмін, він розпоряджається ресурсами, матеріальними, фінансовими, так воно було, є і буде, по-перше. Ну, по-друге, у нього є багато фракцій спільників, оцих грантоотримувачів, грантоїдів, як завгодно, які працювали і в БРДО, в інших структурах. Вони мають схоже ліберальне, лібертаріанське мислення, далеке від реалії, від ґрунту, але тим не менше, поки гром не грану, воно якось проходить, ще воно, знаєте, немає якогось негативного рейтингу, вони розуміють один одного краще, ніж, можливо, Зеленський, який далекий від якоїсь політичної, цієї ідеологічної парадигми. Тому це не є Дякуємо. Пане Дмитре, запитання до вас. А чи не здається вам, от, власне, ми обговорили, чому президент Зеленський не відреагував, що, можливо, власне, він не відреагував тому, що він знає, що за нього, за його відставку, його би подання не підтримали? Підтримали. Ви знаєте, я б технолог, я вам скажу. Вони всі знають, що це все читається. Якщо б це був мій клієнт, я б сказав, ти домовся так, щоб переписався, щоб хтось... Зумісся з балкону прочитав. Звичайно. Щоб за тебе 80, за тебе 90, ми розуміємо, що тебе підстали. Зробив там 3-5 друзів, зробили таку розсилочку, оп, вже ньюс іде. Воно вже, цей запис гуляє по всім інформ-стрічкам зранку. Як технолог, я б радив би саме таке. Тобто це свідомий вкид? Це може бути і свідомий вкид. Давайте так скажемо. Якби Зеленський, знаєте, грукнув кулаком по столу, що там все відставка, я думаю, нікуди фракції не ділася. Вони всі прекрасно розуміють про те, що їх політичне майбутнє залежить поки що від нього. І тут і тільки від нього. На сьогоднішній день. Далі, як воно буде, сказати важко, все одно рейтинг неминуче паде. Але на сьогодні тільки від нього, і тому вони проголосували за цю відставку. Інша справа, про що ми, Руслане, вже говорили, на сьогодні це теж... Ну, я б теж, мабуть, на місці президента не приймав так швидко це рішення, аби, як мінімум, це не виглядало образою помста. Є час, він буде про це думати. Шановні, а дивіться, а якщо, як вам, скажімо, це Борислав Береза, він теж колишній депутат, колишній речник правого сектору, але при тому всьому, він, я не думаю, що він базарна балаболка. І в нього є 100% підтвердження, що Гончарук жодної заяви не писав. Хоч ми знаємо, що більшість, скажімо, і депутатів, ну, ще коли були кандидати, як тільки ще перед присягою від «Слуги народу», більшість міністрів писали однією ручкою заяву без дати про звільнення за власним бажанням чи відставка, там, де вимагається. Як вам така інформація? Давайте я попробую, тому що я особисто знаю Борислава Березу, ну він би не хотів би... Ну теж, він серйозний. Щоб зашкваритися. Може таке бути, що це просто тупо Гончарук надіявся, сподівався на підтримку там МВФ і всяких отих Соросів і тому подібне? Теж може бути, але в нього всі вони в чому? В них найбільш уязвиме місце. З 90% вірогідністю в жовтні буде перезагрузка Верховної Ради. Це останній термін, коли ще «Слуга народу» може отримати монобільшість знов, де ще й покращити при певних умовах. Вони всі підвішені, вони бояться. Бо якщо їх не візьмуть, перше візьмуть, а по-друге, вони, мабуть, не читали той закон, про який не проголосували. Вони писали такий закон, який збільшує собівартість мандата як мінімум в 4-5 разів. Дякую. В нас є можливість, власне, вже під таким ракурсом впливу міжнародних валютних махінаторів чи комбінаторів, великих комбінаторів на наш український політикум. І ми йдемо далі.
Міжнародний валютний фонд висловив підтримку уряду Олексія Гончарука та Національному банку України. Про це йдеться у повідомленні представництва МВФ в Києві. Зокрема, там зазначили, що, цитую, «Розсудлива макроекономічна політика уряду та НБУ сприяла зміцненню економіки України». Цитата завершена. Серед гарних показників для забезпечення економічної стабільності та зростання в МВФ згадали про низький бюджетний дефіцит, зниження державного боргу, низьку інфляцію та накопичення валютних резервів. Отут цікаво, власне, поговорити, ну, пані Рожкова не любила на ту тему говорити, власне, про облігації внутрішнього займу. І те, що і ми вже тепер зрозуміли в цьому зашкварі, хто найбільше заробив на цих, вже по тому, як МВФ заступився за Гончарука і Нацбанк. Чи не так? Можливо, у вас інша точка зору? Ні, згоден, безумовно, тому що уряд Гончарука проводить ту політику, лякала якої все-таки були окреслені тим самим Міжнародним валютним фондом, іншими кредиторами. Він продовжує проводити політику Порошенка, якщо вже так пішло. І Гройсмана. Так, що стосується цих облігацій, ну, я, зрештою, тішусь з того, що гривня укріплюється. Вважаю, що добре, аби вона до 8, до 5 дійшло. Вона не стимулює експорт. Але абсолютно, ну, вона стимулює, насправді, експорт товарів з високою доданою вартістю, які не падають так в ціні, як сировина. Тому, я думаю, це конче необхідно для економіки України, аби ми виробляли, не просто експортували сировину, а експортували вже готову продукцію. І, ну, якраз в даному разі це добре. Добре для людей, які заробляють гривні, це є позитивним. Негативним є те, що відбувається це дійсно завдяки цим облігаціям, які вигідно все таким фінансовим спекулянтам іноземним. Ну, виходить так, що вони, наприклад, 100 тисяч доларів продали і за 20, по 28 була гривня скинули, тепер 23. Якщо вони вийдуть назад, в долари заберуть свої кошти, то вже може 120 доларів вивезти. Це окрім рекордних відсотків. Це дійсно, я думаю, навіть в якихось африканських країнах третього світу немає такої доходності. Тобто виходить, що рано чи пізно ця піраміда може зруйнуватися і тоді буде стрибок девальвації. Щоправда, ці облігації є довгострокові, там на 3-4 роки, тому швидко це не буде. Але так чи інакше, я думаю, зрозуміло усім, що без все-таки структурних змін в економіці і зростання, економічного зростання, промислового зростання, ну, гривня довго вами, не отримується. Я би з вами... Але все-таки, ну, плюс повернення зовнішнього боргу, тут дешевше купувати буде долар, це теж вигідно для уряду. Безумовно, погано, що ціни при цьому не падають, хоча... Ціни ростуть. Ціни ростуть, це парадокс. Ну, мало бути навпаки. Нам же пояснюємо зростання цін тим, що гривня девальвує, долар укріплюється, тепер все навпаки. Ціни, але бачите, президент Зеленський гримнув столиком по столу і вже бензин варто. Ну, це виходить в ручному режимі, зрозуміло, ну, що, що це так, на 2 тижні, не більше. Я зараз, пане Дмитрію, вам передам слово, але я хочу сказати, воно би я би з вами погодився, пане Артуре, але я просто спілкувався з одним, напевно, він в Миколаївській області, один з найбільших, власне, зернетрейдерів. Він має свої ті шіфи, такі ті кораблі спеціальні, сушилки має і тому подібне. І він сказав, що Руслан, мені не вигідно пускати навіть той самий макарон робити, так? З якісного зерна. Тобто, який буде нічим не гірший за італійські макаронні вироби. Але каже, як тільки одно діло я підсушив і відправив на кораблі там чи як через Миколаївський порт в ту саму Італію. І я зразу ще отримав, крім грошей, ще й отримав відшкодування ПДВ. А так, як тільки я зроблю якусь лінію, ну, технологічний цикл, і зразу набіжать податкова, пожежники, санстанції. І вони кажуть, вони просто мені так викрутять руки, що я вже не раз, каже, пробував робити продукти з вищою додатковою вартістю. Ну, нереально. Чи можете ви щось заперечити або, можливо, підтвердити? Ну, по-перше, наші аграрії, незалежно від того, найбільше, найменше, вони завжди плачуться. Ви хоч раз бачили неплачущогося аграрія? Він мільйонер, валютний. Правильно. Мільйонер. Але він і тому валютний, якщо у вас буде 200 гектарів, і ви 3 роки не будете дурним, ви теж станете валютним мільйонером. Але ви будете плакати весь час. І він весь час вже став мільйонером, а тут каже, мені не вигідно, просто ми набагато працюємо. Ну, але і фермерам трошки зараз поблажки вже новий уряд зробив. Теж. Ну, розумієте, ось я дуже скептично відношуся до фермерів. Україна не буде фермерською державою ніколи. Чому? Бо більшість території України на ній все заточено під великі поля пшениці. Великі поля пшениці ми не можемо обробляти фермерським господарством. Фермери... Поки зручніше, дешевше, монокультура.
Так монокультура не може бути у фермерів. Там трактор, немає таких тракторів. Ви розумієте, для того, щоб пшениця була, потрібен Джон Дір, Бізон, Клаас. Ну а і що, по лізингу це все легко купується? А воно не себе не виправдовує на 200-300, йому треба 10 тисяч гектарів, розумієте? У нас все вже заточено. Під... Ну агрохолдинги тут виграють, особливо закордонні агрохолдинги виграють, бо в них є пільгові кредити. З нульовою ставкою. Наші всі вже давно навчилися, як це робити. Вони ж флот побудували. Вони ж для чого побудували флот? Щоб без портів перевантажуватися на рейді. Вони все розуміють, тільки плачуться при цьому. Але в цій ситуації інше. Їм вигідно взяти по нинішній ситуації, коли земля ніщо по ціні. Тобто це коли за гектар ти платиш за рік півмішка пшениці і там півмішка цукру. Вигідно його брати і просто гнати, скільки є. Дякую, на цей телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? І ваше питання. Добрий вечір, студія. Це Харківська область, Михайло Данілович. Мені би хотілося сказати репліка і потім вже вопрос, що МВФ обов'язково буде підтримувати правительство Гончарука і Національний банк України. А чому? Тому що вони... правительство Гончарука и все прочее выполняет и даже перевыполняет задания, которые даны как раз от МВФ и остальных этих, для того, чтобы обезлюднила Украина, понимаете? И поэтому они всячески будут их поддерживать и пытаться сделать все хуже и хуже. У меня вопрос такой, а вы убедите меня в обратном, что я в этом ошибаюсь? Ні, ви знаєте, пане Михайле, ми можемо з вами зараз ще розсуждати про теорію Беркута, про Новий Єрусалим і тому подібне. Але при тому всьому, дійсно, ми знаємо з вами реалії життя. Що навіть якщо би зараз зробити найпільговіші умови для обробітку землі, може виявитися, що в нас немає бажаючих. Просто вони вимерли як клас, бажаючих її обробляти. Ерлан, тут, до речі, да, от ці аварії, що от в Києві відбувалися, уявляю себе, що в провінції, от коли ці труби лопалися по два дні, не було по черзку навіть тепла от у мене в квартирі. Ну я просто виявляю, що робиться в городах і вісях. Нема кому працювати просто. Так само, як і на землі. Люди від'їжджають, нема просто робочих рук. І молодь теж, вона хоче бути юристами, економістами, айтішниками, ким завгодно. Але не робочі професії. Це окрема тема, але от ти, Руслан, ви дуже добре з приводу цього експорту і продукції. А отут завдання влади. Зрозуміло, що йому легше продавати зерно, ніж вкладати в технологічну лінію, годяти з цим, потім дійсно якась прийде перевірка. А отут завдання влади. Про що так довго говорили і говорили про залучення інвестицій. Отут, аби ці перевірки були планові і не було таких наїздів. Отут це лише завдання влади, це питання вирішує. Я розумію, що це все риторично. Вже утворився навіть перелік бізнесменів, закордонних інвесторів, які йдуть, спеціально закладають у кошторис, у собівартість продукції хабарі чиновникам. Так, ну от був вже приклад, скажімо, в моєму скликанні парламенту, коли ввели експортне мито на вивіз семені соняшникова, і після того стали виробляти Україну на першому місці в світі за експортом олії вже соняшникові в пляшках. Тобто був позитивний приклад. Так само можна, ну, мабуть, не просто там забороняти і вводити мораторій на вивоз цього лісу-кругляка, який все одно корупційно обходиться і все одно вивозять, а, скажімо, підняти вивізне мито на ці... на ці дерева, на цей ліс-кругляк, аби стимулювати вироблення тут меблів. Я колись робив просто ремонт, теж за 10 тисяч гривень, а вставив всю кімнату. Це, мабуть, італійські меблі з нашої деревини коштували б 150 тисяч. Пане Артуре, пане Дмитре, але як це зробити, коли сам прем'єр-міністр в парламентсько-президентській республіці зізнається, що він профан? Коли міністр економіки зізнається, що він дебіл. Як це можна тоді? Скажіть мені, чим вони відрізняються від всіх інших попередників? Тільки тим, що ти не зізнавалися в цьому. Чи багато у нас було професійних прем'єр-міністрів? На пальцях можна прорахувати. Чи багато у нас було професійних міністрів економіки? Ті хоч і розуміють, що в них нема певної кваліфікації не вистачає. Ну, згадаємо, там Пензенек, Мітюкова, такого роду, по-різному можна на них ставитися, але просто рівень. І от рівень теперішніх, це просто незрівнянне. Були, як професіонали, просто невигідно їх залучати, бо вони не будуть просто чимось зволіти. Ні, тут багато є речей, знову ми розмовляємо про те, що робити з пшеницею. Я просто хочу нагадати, підтвердити концепцію того чоловіка, що з Харківської області дзвонив. Ви знаєте, що пшениця – це найменш працезатратна культура в світі. Для того, щоб в Україні вирощувати пшеницю, вирощування пшениці, як монокультури в Україні, знищує українське село.
не продаж землі. Бо якщо продаж землі і продавати його шматками... якщо взяти ґрунт, гумусний шар ґрунту, то ще для того є олійні, там, то взагалі, рапси, у нас є сонячник, рапс, кукуруза. Ми можемо по три рази прогнати, по колу, і в нас не буде чорнозема. Гаразд, ви знаєте, поки ми з вами тут спілкуємося, я мушу і вам, і телеглядачам сказати, саме в цей час відбувається зустріч пана Зеленського з паном Гончаруком. І Зеленський, швидше всього, що, так як ми з вами тут прогнозували, повтирався, сказав, що це падав дощ, що це йому не плюнули в обличчя. І він сказав, що він дає останній шанс Гончаруку, але попросив. Попросив, знаєте що? Попросив, щоб Гончарук розібрався з захмарними зарплатами міністрів, їх заступників. Ну і так показово, це заробітна плата генерального директора Укрпошти, американського громадянина Смілянського, і заробітні плати Коболєва Вітренка. От, ну, воно вже, я розумію, вам приїлася тема. Але я бачу просто, і глядачі на це дуже гостро реагують, бо це нереально, коли, скажімо, така низька мінімальна пенсія, коли такий низький мінімальний прожиток, і, знаєте, і так по-хамськи поступати зухвало з власним народом. Ось зараз, хвильку, ваша черга буде, зараз пан Артур. Згоден, згоден. В Укрпошті мільйон, а обичний поштальон за каких-то 1005 ноше винужден таскати. Це так, вірших походу придумав. Ну, дуже просто регулюється це питання. Урядова постанова Кабінету міністрів, яким регулюються ці тарифні сітки, ввести дуже просту якусь формулу. Я думаю, це для людей теж буде захмарне. Але тим не менше, вони ж говорять про те, що потрібні високі зарплати, аби не було корупції. Згадаємо, я думаю, ми всі тут дуже трошки середнє покоління. І старший Остап Бендер, «Золотой тельонок», не знаю, чи читали сьогоднішні урядовці. Шуру Балаганова поймали, когда Остап Бендер, раскрутивший Корейка, дав ему скільки 100 тисяч рублів, це йому, не знаю, 10 мільйонів доларів. Ну це декілька мільйонів доларів по сьогоднішньому курсу. Його спіймали на тому, що він витяг в тролейбусі, у гражданки кошелек, де було рубль 50. Тому якщо людина ворог Апугов, хоч мільярди мода, він буде все одно красти. Тому знайти баланс. Ну, наприклад, я не знаю, от 10 мінімальних заробітних плат, плюс премії і бонуси не більше, ніж 100% зарплати. Ну, що було 100 тисяч, це вже межа верхня і не більше. Не хочеш працювати, з картою дорожка, постіли ковдру. Але Олексій Гончарук, він не виглядає на містера Фукса. Ну, пам'ятаєте, пана Фукса з того самого... З'їзд председателя? Так, з'їзд председателя. І я бачу, що він буде брикатися, тим більше він відчуває з собою підтримку і фракції, і всередні фракції, і з боку Сороса, ну, і МВФ. Крісло гріє, звичайно. А як ви ставитесь, от, наприклад, пана Смілянського, який зухвало заявив, так, в мене є американське громадянство, і 25% з тих зарплат я сплачую в вигляді податків до Америки, а потім Америка вам же ж, українцям, допомагає з різними там джавелінами. Це взагалі така безкарність, коли, скажімо, одна з найвищих посадових осіб держави зізнається, що в неї є подвійне громадянство, яке заборонено Конституцією. Ось я вважаю це погано. Я вважаю, я б всіх їх ділив все-таки на різні речі. Смілянський, ну який би він не був би класний, я думаю, що якщо б йому врізати зарплату, то нічого не буде, знайшли б іншого поштаря. Він системний десь. Я... Як адвокат диявола по відношенню... Що, не засуджуєте 2 мільйони зарплату Смілянського? Ні, Смілянського засуджую. Я не засуджую Коболєва і Вітренка. Чому? Розумієте? Вони 770 мільйонів? Ну то слухайте, що я хочу сказати. У них написано в контракті, вони ось відсудили у Росії 3 мільярди, вони отримали 1%. А потім виясняється, що Росія і виграла знову. Ось зараз те, що Росія повернула, те, що вони повертають. А вони повернуть? Послухайте. Повернуть, якщо треба. Так я мамі перерахували. Ну, дайте мені дуже... Ну, будь ласка. Я дуже добре знаю реалії української політики. Якщо б там не було цього відсотка з 3 мільярдів зараз, які отримали, ну, Росії, вони просто... Я ж знаю, що таке перемовини з Росією. Сказали, знаєте, що там 3 мільярда, ми вам даємо 5%, ви програєте нам справу. І ми вже давно все програли. Пам'ятаєте тимошенковський газ по 380 доларів? Ось цим, ось тут я кажу, що знаєте що, нафтовикам там дуже велика спокуса. Я проти того, щоб наше Міністерство культури там отримують захмарні зарплати. Чому? Я не бачу там якихось суперменеджерів культури світового рівня. Вони навіть не написали. Ви знаєте, що у нас нема концепції розвитку культури. Я весь час питаю, взагалі у нас яка культурна політика? Як Франція, протекціонізм, чи як Англія, там витягнута рука, інші речі? Ну, я вам скажу, що в ті країни, які ви говорите, там вони розгублюються, коли їм запитати, чи є у вас Міністерство культури. Є, вони Франції... не розуміють, як культуру і може держава управляти. Послухайте, у Франції дуже потужна система, яка управляє культурою. Там взагалі вони беруть з кожного твору не французького, такі податки йдуть на французьку. Контролюють, а не державну. Вони навіть не можете управління. У Франції
дублювати англійський фільм французькою, для того, щоб не дуже дивилися. Так вони контролюють, щоб те було по закону, власне, бо вони там дуже франкомовні. Франція, там у них дуже сильно це написано. Ви там вивіску. Англія ні. Там різні системи. Так я ж питаю, якщо ви такі класні чуваки, скажіть, яка у нас буде система, яка політика? Французька, американська, англійська, чи взагалі якась, чи російська, де бум ца-ца буде. А вони не знають навіть цього, а зарплати собі вже пишуть. Тому я дуже диференційовано відношуся. Ось нафтовикам і газовикам там треба платити, вважаю, бо інакше ви вкрадуть набагато більше. А на пошті що він вкраде? Посилки почне красти, якщо йому не доплачете, чи що? Контрабанда, груз через пошту. А контрабанда, так, власне, контрабанда, китайські посилки. Це серйозний хто бізнес. Там буде перевіряти? А це? Вона, що так ходить. Гаразд, ми йдемо далі. Україна під час переговорів у Мінську висунула умови для виборів на Донбасі. Ключова умова – повернення переселенців та їхня участь у голосуванні. Для цього потрібно створити безпечне оточення для виборців та усіх партій і кандидатів. Інакше це може спровокувати відновлення бойових дій, зазначає українська сторона. І ще раз Київ підкреслює, що вибори можна проводити тільки тоді, коли кордони України будуть повністю під її контролем або контролем міжнародних спостерігачів. Російська сторона відреагувала на такі пропозиції Києва. За словами міністра закордонних справ Федерації Сергія Лаврова, потрібно дотримуватися рішень, ухвалених під час нормандського саміту. Вони, цитую, не повинні залишатися на папері, як це було при режимі Порошенка. Також у Мінську йшлося про бажання України провести розведення сил поблизу Авдіївки, Новоселиці 2 та в районі пункту пропуску Гнутове. Пане Артуре, ви вірите, що ці умови зараз зроблені для того, щоб домовитись, а не для того, щоб зірвати перемовини? Ну, от остання фраза, або під контролем міжнародних спостерігачів, дає надію, що все-таки може льот тронутися. Як знову той самий класик Остап Бендер говорив. Що таке контроль міжнародних спостерігачів? Ну, насправді, їх просто поставлять там на лінії кордону через там декілька кілометрів, і всі зроблять вигляд, що ці спостерігачі щось контролюють. Після того, можливо, ці вибори будуть проведені, якщо буде вирішена низка інших умов. Тому поки що, мені здається, у Зеленського такі є бажання цей процес врегулювати, що це буде зроблено, питання досить важке. Якщо не буде, дійсно конфлікт буде навіть не заморожений, він буде так, як сьогодні. Це не є заморозка конфлікту, і це буде кровоточаща рана постійно на тілі України. З моєї точки зору, це не дозволить нам серйозно ніколи розвиватися. Тому подивимось, як підійде наш президент до нормандської зустрічі. Але тут є у Путіна, безумовно, сильний козир, який він буде маніпулювати в своїх інтересах про те, що ви підписали те, що підписали. Спочатку вибори, а потім контроль над кордоном, а не навпаки. Як з цього вийти? Ну, от, можливо, буде вихід розставити цих спостерігачів на кордоні. І всі трошки заплющать очі, тому що насправді нічого вони там не проконтролюють. Я дякую за ваш оптимізм, але, пане Дмитре, ви серйозно теж вірите, що можуть ті люди, переселенці, які тут вже обжилися, знайшли роботу, які в системному громадянському конфлікті своїми колишніми земляками, що зможуть туди повернутися для того, щоб проголосувати? Я не вірю, я знаю, що десь воно буде так, чому в мене інформація. Росія наприкінці серпня минулого року прийняла рішення віддати Україні Донбас без будь-яких умов. Утримування Донбаса і мінуса від Донбаса були сприйняті як дуже великий урон для Росії. Росія зайшла в конфлікт з 6-ю економікою. Позаминулому вона була 12-ю, в цьому буде 14-ю. І від цього вгору навколо Путіна взяв такий пан Козак, віце-прем'єр. Він взявся розшивати конфлікт. У нього є ліміт 25 мільярдів, які він може витратити на те, щоб всунути Україну в Донбас без умов. І це танці. Все вирішується. У Путіна транзит влади. Вони прийняли рішення віддати Донбас. Тобто це торги. Що казали, що може бути міжнародні спостерігачі, а може бути наші вояки, яких ми розуміємо, там не може поки що бути. Бо... Ви знаєте, це навіть не торги, це танці, щоб показати тим... Повірте, ті люди, які там вже частина дуже сильно повірила Росії. Якщо називати речі своїми іменами... Навіть паспорти Російської Федерації. Так, ситуація змінилася, і Росія вирішила, що там дуже... Чому відлучили повністю від Путіна Медведчук і всі інші?
вже просто знущається над ним. Він останній раз намагався вийти з ініціативи міжпарламентських асамблей, після цього отримав черговий раз поносу, через 6 годин виступив знов Козак. Такою посмішкою він вперше з'явився і сказав, що він веде переговори виключно з Єрмаком, нова команда, все клас, ми домовимося. Одні політичні сили відійшли від цього, просто Путін не пускає. Є вказівка до осені повернути Україні Донбас. Але при цьому, якщо можна щось на цьому ще прихопити, Росія прихватить. Якщо наші десь лохануться, лохануться. Але це не від нас залежить і не від того, що такий класний Зеленський, він може дійсно і класний, якщо вирішить конфлікт. Але Росія прийняла рішення. Вона навіть винних назвала і дедлайн поставили. В них транзит влади, їм треба зробити інвентаризацію держави, вона має бути чистою. І вони порахували, що одні збитки вони втрачають виключно ситуацію. Але в нам роблять дуже великі речі, наприклад, вони там підіймають зарплати, щоб нам дати з таким рівнем Україні віддати Донбас, щоб ми платили ще раз. Ну, після вчорашньої заяви пана Макрона, а це один з локомотивів Євросоюзу на рівні з Меркель, по суті, і який зараз, можливо, на деяких ініціативах ще більш інтенсивніший, ніж Меркель, бо тому що бабуся Меркель вже, як то кажуть, готується до політичної пенсії. І, власне, після вчорашньої заяви, коли ми думаємо, невже вони дійсно можуть піти на те, що погодяться на міжнародний військовий контроль на кордоні? Так, це те, що вже ми погодилися, що ми можемо не вимагати свого контролю, а Росія сказала, добре, міжнародний контроль, вони торгуються. Це такі торги, дай Бог, щоб без крові це вирішилося, це було дуже добре. Ви теж вірите, що можуть бути білі, чи знаю, голубі каски, чи білі каски, чи як би їх назвати зараз? Це ж шалені затрати. Хто не піде? ООН не піде, ОБСЄ не піде. Чесно кажучи, навряд чи це дійсно велика ділянка кордону. Ну, але варіант, про який Дмитро каже, думаю, можливий. Ну, інша Югославії справа, 20 що, років. Що просто так, Росія теж це не віддає. Югославії 20 років, до цих пір стоять блакитні каски і в деяких точках, і нічого ж не рішає. Що просто так Росія це теж, звичайно, не віддасть, бо є там ще й ментальні і сакральні всі ці речі, про те, що треба захищати там російськомовне населення і так далі. І дійсно є багато які мають людей, паспорти вже. Багато людей, да, в самій цій непідконтрольній території, які хочуть, ну, навіть опитування ж були соціологічні, і навіть входження в Росію, тому Росія тут змушена буде. Ну, глядачам вирішувати, чи пан Дмитро правий з тої концепції. Я просто виходжу, чи... це не моя концепція, це моя інформація, яку я маю з російсько-американської сторони. Ні, ну, але ж воно не буде просто так віддано і подаровано назад. Не за те вони воювали, і вони будуть намагатися. І які, до речі, іміджеві втрати Мінські для Путіна угоди, буде? Да. Мінські що угоди, він скаже, що Путін скаже, що він миротворець, що він умиротворив Україну. Щоб він умиротворив Донбас. І півмільйона паспортів російських продав. Тобто буде дійсно втілення Мінські угоди, а контроль над кордоном буде така ілюзія контролю. От будуть якісь спостерігачі, якась поліцейська місія. Вони нічого контролювати не будуть, втручатися не будуть. І там і кролік, і Сонюка прибіжить туди через цей кордон. Але ну, всі будуть начебто задоволені. Знаєте, всі надають задоволені. А, і така сіточка, так як нас курей. У нас курей такою сіточкою загороджують, і це буде проект «Стіна». Інша справа, що далі ми з цим будемо робити. Зруйнована інфраструктура, населення, який буде, ну давайте прямо скажемо, не дуже дружня для України. Тобто це окрема тема, ну, яка, мабуть, потребує окремої розмови. Дивіться, давайте скористаємося. У нас цієї теми немає сьогодні, але в зв'язку з тим, що ми модні історично сталося ще коли був телеканал «Київська Русь», називався на КРТ, що нас дивиться саме власне власне там, в індустріальній частині Донецької та Луганської областей. Є у вас можливість, шановні експерти, по 2 хвилини щось таке сказати, яке би нас об'єднало з тими людьми, тобто який би ви могли запропонувати варіант примирення без власне політиканів, бо я їх називаю політиків, а на рівні народної дипломатії? Шахтем з вас. Ну, я би запропонував, що це повна відкритість і чесність у відношеннях. Іноді чесність у відносинах набагато краще, ніж створення ілюзій. Тобто, гірка правда. Ну, коли Україна скаже, ви знаєте, ось до цих людей ми не маємо ну ніяких претензій. Зупиніться. Для цих людей підуть під амністію. І чесно сказати, ви знаєте, а отут виявляється, з цими ми не будемо жити. І виникне ситуація, я розумію, люди там живуть, і вони думають, прийде Україна, нас всіх посадить. Піде Україна, нас всіх люструють. Треба чітко знати, ось Україна повинна заявити, як воно буде. Ми жодного разу не намалювали картини, як буде. Ми на весь час змушуємо людей гадати. А коли людини гадають, вони такого нагадають, що один раз, Бог знає. Ваше буде зрозуміло. Тобто краще гірка правда, ніж солодка так. брехня. Ви, як би вважаєте, що на рівні народної дипломатії могло би нас об'єднати? Шахтер, який грає на Донбас-арені.
Приблизно так, це серйозно. Шахтар от команда, вона сьогодні є єдиним таким об'єднавчим фактором. Ви знаєте, як там Шахтар ненавидять? Саме так. Через те, що він грає у Львові. Ну, але зараз. Так чи інакше, у них нема вибору. А але хто? Яка альтернатива? Команда номер один, яка грає в Єврокубках, немає якоїсь альтернативи вибору. Тому це фактор, який об'єднує цю територію, як з точки зору народної дипломатії, є місток. Ну, умовно кажучи, його треба далі просувати. І гуманітарна політика, вона має бути не те, щоб розброїтися, але лояльною. Питання мовне немає там на ньому акцентуватися. Питання амністії. Так чи інакше, її треба або не проводити, або проводити. Якщо проводити, так само, як Леді Тетчер проводила в Північній Ірландії, коли все-таки припинилася ця війна з Ірландською республіканською армією, була проведена тотальна амністія. Ну, тому що, коли кажуть, що ну, навіть Медведчук про це теж каже, що от у кого нема там... Ну, знаю, крові на руках. Тут на Майдані не можуть розібратися. Коли було сотні камер, тисячі журналістів, і все начебто зрозуміло, хто там в кого стріляв, у кого кров на руках. Тут потрібно так, або тоді воювати і відвоювати, або просто визнати і амністувати. Ну, всіх, бо це чесно абсолютно. Я, пане Артуре, це я усміхнувся, бо я, ви так більше, пане Дмитре, більш правих поглядів. От, власне, вам таке коротеньке запитання, з тим, що я з Галичини. І коли, скажімо, в Івано-Франківському, в рідному місті, коли захоплювали СБУ, захоплювали арсенал, збройний арсенал СБУ, це, увага, майже 500, майже пів тисячі стволів нарізної зброї, то вони потім, амністія, і вони революції, як то, лицарі, герої Революції Гідності. Коли те саме, через кілька місяців, зробили в Луганську, в Донецьку, вони без рішення суду, без які вступили в законну силу, зразу почали іменуватися сепаратисти-терористи. Їх почали бомбити, утюжити з літаків, з мінометів, важкої артилерії. Чому, власне, чи ви виступаєте теж за те, що повинна бути тотальна амністія, не тільки одностороння, вибіркова? Я вважаю, почуйте мене. Я хочу сказати, що якщо ми когось не хочемо амністувати, ми заздалегідь маємо сказати, ви знаєте, ці люди не будуть амністовані. Ми маємо домовлятися, щоб вони отримали своє місце під сонцем в Росії, на нормальних умовах. Я б ще ввів таке поняття амністія поза межами України. Пояснити, що ми цих людей не будемо ніколи переслідувати, умовно кажучи. Там є певні якісь люди, які самі захочуть поїхати. Це велике питання. Друге питання, яке найскладніше вирішується, це символи і... міфи, розумієте? Я не знаю, наприклад, ось нема в мене відповіді на тему, ну, наприклад, що буде з площею Захарченка, і перейменують, чи вона буде площею Захарченка. А з таких ось символічних власне, речей... Власне, для них Захарченко і Моторола це символи. Ось я вам кажу, оце ті питання, які мене насторожують, що нам можуть... Я вірю в те, що Росія віддасть Донбас і скаже «свят, свят, свят», ну, але що будемо робити нас потім? На Західній Україні, наприклад, Бандера теж буде, і тим більше зараз, коли такий пішов суспільний великий дискурс, власне, війна, по суті, на рівні такої інформаційної, то Бандера ще більш затятіше шанувальники стають. Це при тому всьому, що сам Бандера, ви розумієте, що це був роздутий символ, власне, НКВС, тодішнім КГБ. Ну, він, але, бачите, все-таки... Але він буде ще не одне покоління, може кілька поколінь, буде ще символом для Західної України. Але якщо ті символи не будуть нести, як то кажуть, в Харків чи в Донецьк? Тобто питання таке, так що жорстко поставити, чи можливо співіснування в одній країні, в одній державі, площі Бендери і площі Захарченка? Да, от таке парадоксальне, може, такого кощунства навіть. А чому б ні, з якоїсь точки зору, якщо в цьому є єдність? Ну, зрештою, от пам'ятник Гітлеру нема, а пам'ятник Муссоліні є, наприклад. І Берлусконі, наприклад, висловився позитивно про нього. Зараз нас трошки тема така, скажімо, яка нас точно примирить, це тема те, що вчинив чинний вже нардеп від теперішньої партії влади. Йдемо далі. Богдана Яременка, який вів інтимну переписку під час засідання Верховної Ради, нарешті звільнили з посади голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики. 317 депутатів підтримали це рішення. Замість Яременка комітет очолив депутат від «Слуги народу» Олександр Мережко. Нагадаю, торік, в жовтні, Богдан Яременко потрапив у секс-скандал. Журналісти зафіксували, як він листувався з Повією. Спочатку Яременко заявив, що сам влаштував проти себе таку провокацію, але після цього були опубліковані інші листування дипломата з іншими жінками. Богдан Яременко був консулом України в Стамбулі, має дружину і двох дітей. Я розумію, що дружина, напевно, Яременко винесла мозги
Я розумію, що нереально знайти в Києві повію, щоб була без табу за 100 доларів, але ну, він як депутат пробував, напевно, з якимось імунітетом чи недоторканністю скористатися. Ваша точка зору, чому, чи не виглядається насмішкою взагалі над парламентаризмом, коли аморальна людина, виявляється, і далі є слугою народу? І комітет тільки зараз, через 2 місяці... Ви знаєте, я все-таки вважаю, що це питання його і його дружини. І мені здається, що він до цього ніколи з повіями не спілкувався. Бо контент, який він там задавав, питав, він не знав цін. Він не знав, що вони за що роблять, як вони роблять. У мене таке враження. Ну, я теж жінку ще жодного разу за гроші не купував. Але все ж таки можна зорієнтуватися. А ви, правильно, ну ви можете зорієнтуватися там. Якось він задає дурні питання. Це враження, це мені дуже нагадує. Скажіть, будь ласка, ви як експерт, ви в курсі, які ціни? Бо тому що, ну, наприклад... В курсі, звичайно, я на все знаю ціни. На боєприпаси знаю ціни. Які патрони, наскільки... Ну, скажімо, повіє без табу в Києві, скільки коштує? Не знаю. Я взагалі, я думаю, доларів 300 без табу буде. У вас є щось вибавити? Та ні, ну на щастя, я теж якось знайомився безкоштовно і не знаю ці розцінки. Ну що стосується цього, ну тут же ж питання навіть, от, чому був свого часу спроба імпічменту ледь не вдала Клінтону, не тому, що була там якась адюльтер з Монікою Лівінське, про те, що він це приховав. І хоча, хоча цей імпічмент завершився невдачею, і потім він знову був переобраний, але сам факт імпічменту був саме тому, що там він збрехав. Власне пояснення, він вважав, що мені не є статевим актом. Саме так. Ні, ну, фактично... Саме так, Яременко це заперечував. Ось чому є та проблема. Брехав! Він так, брехав, він почав собачитися з журналістами. Да. Сказав би, ну, наприклад, як політехнолог, як відразу розробляю. Я б сказав, жартом відділився. Ви знаєте, мені сказали, що тут на сайті знайомці деякі депутатки нинішнього СЗВ шукав, хотів подивитися. Ну, але а оскільки я дурний, потім мені сказали, що не там шукав, коли на садомаза. От так би було. Всі ха-ха, всі... Ну, тобто перевести це в хайп і в сміх. Ну, Моніка Лінінський, коли вона дійсно брала приватний урок, там, здається, гри на саксофоні, і виявляється, півроку вона не прала сукенку з плямами після уроку. Теж якісь трошки воно виглядало, як підстава. По-американськи це було відверто. Так. Гаразд, ми йдемо далі. Українці вважають, що заробітна плата депутатів Верховної Ради повинна становити 25 334 гривні в місяць. Це еквівалент $1000. Опитування щодо зарплат провела компанія Research Branding Group. За даними соціологів, українці вважають, що за $1000 депутат може задовольнити свої потреби і якісно виконувати обов'язки і не брати хабарів. Самі ж громадяни бажають отримувати заробітну плату в трохи більше 19 тисяч гривень. Опитування проводилось з 7 по 18 листопада 2019 року. Соціологи методом face-to-face опитали 1805 респондентів по всій Україні за винятком непідконтрольних територій. Ну, така легенька тема, будь ласка, вас по хвилині. Бо тому що це трошки кілька місяців тому проводилося опитування в форматі face-to-face. Чи довіряєте ви і чи погодились би депутати стати депутатами за 1000 гривень в місяць? Деякі погодились на $1000. $1000 вони ж. Скільки, 23 тисяч? Ну, $1000 в місяць. Деякі погодились, для деяких це потолок, для деяких це було мало, і вони б скрежетали зубами. І витягали з того, що в них було з заначок. Деякі взагалі не брали ці гроші, як завжди, різні депутати, розумієте? Є деякі, там я дійсно стикнувся з тим, що деякі люди такі вперше в житті побачили такі гроші. Вони тому і вийшли ці скандали, отримали гроші. Та що потратити? Давайте повіємо. Пане Артуре, ваша зараз хвилина. Але все ж таки уявіть собі, особливо зважаючи на те, що є делегати, депутати, які, якщо б навіть зробили платний вхід, вони б все одно платили. А є такі, яким би пасували бути, як колись за Радянського Союзу, делегатами. Приїхати, дешеві продукти закупити і поїхати до себе в колгосп. Ну, чи весільним фотографом продовжувати. Ваша хвилина. Що стосується весільного фотографа, навіть от є такий, я ж теж кандидат в майстрів шахів, є такий шаховий турнір традиційний перед Новим роком всіх скликань. Було і в цей раз,
Та він теж кандидат майстрів шахів, я з ним познайомився, скромна, розумна людина, я був приємно вражений. Ну, був такий міф, навіть от такого дилетантізму, цей весільний фотограф. Трошки навпаки. Ні, ну Парасюк – весільний фотограф, для і мене, весільний от, фотограф для Ігору Богуслаєва – це різні. Ну, для мене він, наприклад, ну, здавалося, там той же Єременко все-таки професійний дипломат, і от така історія. Тому тут все трошки відносно, от коли ми вже знайомимося з людьми, не все так просто. Що стосується зарплат, вважаю цілком нормально – $1000. Ну, моєму скликанні третьому було 1000 гривень, курс був 5-200 доларів всього. Ну, якось теж жили. Дякую. На завершення ви зачепили Яременка. Я вам скажу, що в мене є унікальне відео. Коли я зазняв Яременка, просто я його пізнав, бо я колись працював на 112-му каналі. І коли він до мене приходить в камуфляжній формі і каже: «Капітан Яременко». А я: «Опа, що ти тут робиш?» Це була піддарницька адміністрація. А вони робили, типу, експеримент, як люди реагують, якщо б, скажімо, адміністрації в Києві захопили, скажімо, російські десантники. Ну, люди, до речі, я скажу, що люди абсолютно флегматично до того віднеслися. Це ще доказує того, що людям основне країна, а не держава і державні інституції. Гаразд, час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політехнолог Дмитро Фіщенко та кандидат політичних наук Артур Білоус. Я дякую їм за розмову. За коротку паузу ми повернемося до ефіру, тож дочекайтесь.